الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Харківський Ярмадан вже третій рік поспіль проводить акції підтримки кримських татар разом з спільнотою кримських татар. Їх не так багато в Харкові. І сьогодні, звичайно, знаючи ситуацію, яка відбувається, ми зв'язалися з Чубаровим, і він був дуже здивований, що в Харкові є така підтримка, бо на той момент, коли починали організовувати тільки Київ і Чонгар, погодилось організувати подібні акції. Прийшли кримські татари, вони не дуже хочуть світитися насправді, і вони розуміють ці ризики, там їх рідні, близькі. Ми молимося за тих, кого вже немає з нами. Міним вітаним, да? Міним вітаним. Бутлер, Бутлер, Путін, Бутлер,